Стартував конкурс зі підприємництва для школярок. Розпочався відбір на тесгноватіон Чаллендґвітисячі Чалленде-2018». Який організація Об'єднаних Націй проводить для дівчат віком 10-18 років у кількох десятках країн світу? Течноватіон України та вестерні Сентер Фунд розпочали реєстрацію учасниць на Течноватіон Чалленде 2018. Це міжнародний конкурс зі підприємництва для дівчат віком 10-18 років. Який проходить у понад 75 країнах світу, найкраща українська команда зможе потрапити на світовий піч у сан франциско та зустрітися із представниками найвідоміших від компаній. Переможниці світового конкурсу отримають 10 тисяч для втілення свого застосунку. Мета конкурсу: надихнути та підтримати дівчат та жінок у творчості та інноваціях. Програма Challenge 2018, побудована так. Щоби учасниці отримали знання і навички в галузі іти підприємництва, а також долучились до вирішення проблем у своїх громадах. Течноватіон Чалленде пройде в Україні другий рік поспіль. Щоб взяти в ньому участь, треба зареєструватись на сайті програми та сформувати команду з двох-п'яти осіб. Попередні знання звід не потрібні. Учасниці пройдуть тримісячну програму. Де отримують усі необхідні навички, протягом навчання команди будуть працювати над своїми мобільними застосунками, які потрібно представити на розгляд журі не пізніше, 25 квітня 2018 року. Навчальна програма доступна українською. Проте робоча мова конкурсу та презентації проєктів англійська світовими спонсорами Течноватіон виступають ООН в та провідні ід компанії в Україні. Конкурс пройде за підтримки вестерні Сентер фунд Течноватіон Чалленде. Найбільше світове змагання з від підприємництва. Яке об'єднало понад 10 тисяч дівчат з понад 75 країн світу. В Україні конкурс стартував у 2017 році, тоді участь прийняло 40 команд, 15 з них завершили навчання і розробили свої застосунки. Журі обрало переможців, а одна команда отримала спеціальний приз поїздку до Сан-Франциско на глобальний саміт. У липні 2017 року відбувся течноватіон ЦАМП. Який зібрав дівчат з усієї України на тижневе стем навчання за матеріалами сайту Ньюсгроком.